Доброго дня. Я Ева Гросс, старший науковий співробітник Інституту європейських досліджень, і мені дуже приємно вітати тут пана Джеймі Шея, директора з питань планування політики НАТО, і надати йому слово для другої з його циклу лекцій про НАТО. Сьогодні він говоритиме про діяльність Альянсу з підтримки миру та примусу до миру. Прошу, Джеймі. Дуже дякую, Ево. Приємно бачити усіх вас, шановні студенти, особливо такий спекотний день, коли на свіжому повітрі можна знайти набагато більше принад, ніж у приміщенні. Але, як авторитетно заявляє метеорологічний центр, погода буде теплою і після моєї лекції, тож, сподіваюся, ви нічого не втрачаєте. Мені дійсно дуже приємно бачити вас тут. Як уже сказав Ева, сьогодні я хотів би зосередитись на ролі Альянсу, з якою НАТО асоціюється у вашому і взагалі у громадському сприйнятті. Йдеться не про стару традиційну місію колективної оборони, коли ми очікували нападу з боку єдиного могутнього супротивника, а про Альянс як організатора експедиційних місій за межами його території. Перш за все, звичайно, у Європі, на Балканах, у 90-х роках, а зараз у ширшому масштабі, в Афганістані, в Іраку, Пакистані та інших країнах. Це парадокс, але сьогодні більшість людей головним чином асоціюють Альянс з тим, чим він займається не власне в Європі, а за її межами. Кілька десятиліть тому, на ранньому етапі існування Альянсу, тодішній генеральний секретар, бельгієць Пол Анрі Спаак, сказав, що НАТО має поставити пам'ятник Йосифу Сталіну у кожному місті і селі країн-членів. Він сказав це тому, що Сталіна насправді можна вважати батьком Альянсу, адже саме у відповідь на його дії після Другої світової війни було створено НАТО. Звичайно, я далекий від того, щоб пропонувати Альянсу встановити пам'ятник Слободану Мілошевичу, і коли в травні 99-го року Гаазький трибунал звинуватив його у військових злочинах, то, мабуть, ніде не відчуло такого полегшення, як у країнах НАТО. Але заради справедливості варто сказати, що якби не Слободан Мілошевич, трансформація НАТО наприкінці Холодної війни і нова роль організації як чинника підтримки та примусу до миру могли б не стати реальністю. Принаймні, цей процес був би значно повільнішим. У будь-якому випадку, це відбувалося б зовсім по-іншому. Саме розвал Югославії дав Альянсу можливість показати, як його військова структура інтегрованих штабів, процедури оперативної сумісності, стандартизовані озброєння, об'єднані штаби, увесь цей складний механізм, що створювався для відсічі потенційної агресії Радянського Союзу за часів Холодної війни, показати, як уся ця структура може бути ефективно використана для протистояння новим загрозам безпеці, щоб боротися з проблемами там, де вони виникають, і не чекати, поки вони прийдуть до вас. Цей процес розвивався поступово і еволюційно. Згадаємо, як це відбувалося. Все почалося з військово-морського ембарго в Адріатиці, санкціонованого Радою безпеки ООН, щоб припинити надходження зброї та військового обладнання до колишньої Югославії. В надії, в марній надії, варто сказати, на те, що з припиненням надходження зброї до зони конфлікту ззовні припиниться і сам конфлікт. Але принаймні Альянс зміг застосувати свої багатонаціональні морські сили спеціального призначення для контролю комерційних перевезень в Адріатичному морі. У 92-му році ми почали діяти у повітрі і забезпечували відповідний режим у зоні заборони польотів. Патрулювання повітряного простору Югославії здійснювалося літаками «АВАКС» з багатонаціональних сил НАТО, щоб запобігти використанню повітряного простору сербами і бомбардуванню ними цивільних наземних цілей. Потім, у 93-му році, ми перейшли, я сподіваюся, це писатиме. Ні, мабуть, треба щось краще. Мабуть, треба перейти на червоний кольор. Але, повірте, у цьому немає жодного символізму. Ні, червоним ще гірше виходить. Візьмемо зелений. Всі кольори веселки перепробуємо, поки не знайдемо те, що потрібно.
А, так, зелений – це сьогодні наш колір. Отже, ми перейшли до безпосередньої повітряної підтримки. Наші бойові літаки знаходились у стані готовності, щоб піднятися в повітря і захистити наземні сили ООН «Анпрофор» у разі нападу на них, і якщо керівництво цих сил звернулося б з проханням про таку підтримку. Потім ми почали аналізувати можливості евакуації у надзвичайних ситуаціях. Це передбачало готовність до розгортання військ на театрі, точніше, у сусідніх країнах, щоб оперативно перекинути їх до Боснії, якщо сили «Анпрофор» потребуватимуть екстреної евакуації. На той час, навіть перебуваючи в безпечних місцях, сили ООН дедалі більше відчували, що потрапляють в осаду. Ви, певне, пригадуєте подію Гораджі, Зепі та Сребрениці. І врешті-решт, як ви пам'ятаєте, після того, як ми підійшли до закінчення боснійського конфлікту у 95-му році, після другого вибуху на ринковій площі в Сараєво, який призвів до численних жертв серед мирного населення, ми були змушені провести повномасштабну повітряну кампанію «Deliberate Force». Вона тривала близько 10 днів і включала серію ударів по сховищах пального та боєприпасів боснійських сербів. Це було одним з чинників, я не стверджую, що єдиним, але одним з чинників, що змусили конфліктуючі сторони припинити боротьбу, розпочати переговори і в результаті підписати Дейтонську мирну угоду. Потім розпочалася найбільша операція НАТО. 60 тисяч військових було відправлено до Боснії. Це було на Різдво 95-го року, щоб забезпечити виконання цієї угоди. Це були так звані сили втілення, I-4. Ми в НАТО не відзначаємося великою фантазією щодо назв своїх операцій. Потім з'явилися S-4, стабілізаційні сили. Кілька років по тому у Косові чимало подібних заходів впливу довелося повторити. Це, перш за все, розгортання сил евакуації особового складу. Але цього разу на підтримку місії ОБСЄ у Косові. Як відомо, у 99-му ми провели повітряну кампанію, що тривала 78 днів. Було нанесено серію ударів по цілях у Косові та інших районах колишньої Югославії, щоб змусити Мілошевича погодитись на припинення вогню і на політичне врегулювання конфлікту. Потім для виконання мирної угоди було створено сили впровадження миру, які цього разу було названо K4. У складі 16 тисяч військових ці сили, як відомо, діють і зараз. Якими ж є нові ознаки операції у Косові, на відміну від Боснії? Перш за все, вона має особливе значення для майбутнього, оскільки демонструє можливість застосування сил НАТО ще й для гуманітарних місій. Під час повітряної кампанії ми надавали тимчасову допомогу у створенні таборів для біженців у колишній Югославській республіці Македонія та Албанії, щоб допомогти впоратися з потоком біженців, надати термінову допомогу, забезпечити харчами, водою тощо. На той час це викликало певні суперечності у відносинах з гуманітарними організаціями. Управління Верховного комісара ООН з питань біженців ставило під сумнів доречність залучення військових до створення подібних об'єктів. Звичайно, ми не мали на меті позбавляти цивільних роботи. Ми долучилися до цього тому, що, маючи у своєму складі інженерні війська, сили НАТО мали технічну можливість швидко виконати будівельні роботи, швидше, ніж цивільні структури. Це був перший досвід виконання Альянсом гуманітарної ролі у надзвичайних ситуаціях. Були інші випадки, як, скажімо, в Пакистані, коли у 2005 році сили реагування НАТО надавали допомогу у подоланні наслідків землетрусу в Кашмірі. Тож, до чого я веду, згадуючи усі ці операції? Насамперед, позитивним є те, що Альянс показав свої багатосторонні можливості застосування сил. Сили, що створювалися для ведення війни з використанням тисяч танків та артилерії, літаків, вертольотів, виявилися цілком спроможними до виконання цілої низки місій. І не лише послідовно, а й одночасно, якщо цього вимагають обставини.
Вони довели здатність швидко переходити від одного типу операцій до іншого, від повітряної кампанії до операції впровадження миру, або від операції з евакуації до заходів впровадження миру. В такий спосіб силами одного контингенту можна було забезпечити виконання багатьох функцій. І, по-друге, це відповідає випробуваним часом принципам НАТО, оскільки передбачає наявність стандартизованого обладнання, оперативної сумісності військ, спільних доктрин та процедур, організаційного механізму, що забезпечує швидке і комплексне планування операцій, компонування підрозділів відповідає конкретним завданням, існують дієві правила застосування сили, що дозволяє швидко забезпечувати виконання військовими необхідних функцій. Те, що після Холодної війни Альянс так щільно зайнявся операціями подібного роду, пояснюється не лише тим, що йому необхідно було знайти для себе нову роль. Це сталося ще й тому, що у світі з'явився великий попит на потужні миротворчі сили. Я пригадую зустріч з Бутросом Галі, на якій я був присутнім у Нью-Йорку у 94-му році. Він пристрасно відстоював точку зору, що військові НАТО повинні були увійти до Боснії до того, як там з'явилися сили ООН. А навпаки, коли у зону конфлікту спочатку увійшли значно слабкіші, гірше оснащені і менш ефективно керовані сили, і лише потім увійшли 60 тисяч військових НАТО, коли процес замирення вибухнув насиллям. Звичайно, можна сперечатися щодо політичного управління боснійською кампанію, і тут я найперше визнаю, що помилки були. Але що стосується тієї зустрічі, то особливо прикметним для мене було те, що в ООН усвідомлюють, що за певних обставин виконання операцій варто передавати такій організації, як НАТО, оскільки вона має потужніші сили та засоби. Це краще, ніж ООН намагатиметься робити це самостійно. Як сказав тоді Бутрос Галі, там, де ООН може долати 6 миль за годину, НАТО може долати 60. І це саме те, що нам потрібно. Отже, це було початком формування комплексного міжінституційного підходу до вирішення проблем безпеки, коли одні організації звертаються до інших з проханням виконати певну функцію чи надати необхідні сили та засоби. Такий підхід спостерігається зараз у багатьох регіонах світу і у багатьох операціях НАТО, зокрема в Афганістані. Наступним чинником, який зробив можливим виконання таких операцій, є робота Північно-Атлантичної Ради, що складається з послів країн НАТО, які ухвалюють рішення та здійснюють політичне управління. Чому це так важливо? Тому що, по суті, це означає, що кожна країна Альянсу бере участь у спільному вирішенні питань щодо масштабу операцій. Ми маємо гнучкі правила застосування військової сили, і це дало змогу, як це було випадку Німеччини в контексті операції ембарго 93-го року, робити певні застереження щодо неучасті контингенту країни у виконанні завдань, несумісних з положеннями Національної Конституції. Робота ПАР забезпечує представництво у прийнятті рішень відповідно до прийнятих зобов'язань. Тож кожна з країн має належну роль у нагляді за місією. Я вважаю це однією з причин, що обумовили здатність НАТО виконувати тривалі операції. 9 років у Боснії, уже практично 10 років у Косові і з 2003 року у Афганістані. І за цей час ніхто з союзників не вийшов з жодної місії. Це значно відрізняється від добровільних коаліцій, яким ще кілька років тому надавалася перевага. Ви пам'ятаєте, що ми чули з протилежного боку Атлантики, що характер місії визначає склад коаліції, а не навпаки. Я думаю, зараз багато хто вже розчарувався від ідеї добровільних коаліцій саме тому, що подібні коаліції не забезпечують такого рівня політичного представництва в місіях, який існує у сталих організаціях на кшталт НАТО. Легко звернутися до однієї організації і сказати, ми виходимо з операції, і майже неможливо сказати 25 союзникам, що ви їх залишаєте, і виходите з операції. Отже, попри те, що інколи Альянсу може знадобитися чимало часу, щоб узгодити параметри місії, але якщо рішення ухвалюється, воно має значну силу. Щодо наших місій, то варто додати, що ми досить швидко стали на шлях виконання невластивих функцій. Попри те, що з самого початку наголошували, що не будемо займатися цим
цивільними завданнями, але необхідність диктує своє. І коли наші військові перебувають на театрі дій, важко, скажімо, відмовитися охороняти місця військових злочинів, де представники міжнародного трибуналу повинні зібрати матеріал. Дуже важко відмовитися ремонтувати електричні кабелі чи залізничні лінії. Спочатку ми говорили, що не будемо займатися арештом військових злочинців, хіба що вони самі потраплять нам до рук. Особисто мені така позиція ніколи не здавалася надійною, оскільки мені, як речнику НАТО, було досить незручно пояснювати, чому, якщо ми не займаємося арештом військових злочинців, ми щойно відправили агента британської розвідки зі спеціальною місією, казна куди, щоб він постукав у двері і здійснив арешт. Але в кінцевому результаті я задоволений, що ми робили це. Не лише тому, що це зміцнило довіру до нас, а й тому, що лише в такий спосіб цих військових злочинців можна було притягнути до суду в Газі. До того ж, це ще раз доводить, що життя вносить свої корективи, і незалежно від того, що ми говорили до початку операції, і якщо виникає необхідність заповнити вакуум безпеки силами військових і задіяти їх до виконання цивільних завдань, якщо це потрібно для загальної стабілізації ситуації, то це треба робити. Я пригадую, як у 99-му році я провів півдня з військовими британського полку «Зелені мундири» у Приштині. Косові. Вони роздавали чеки і гарячу їжу сербським пенсіонерам, які опинилися в осаді у власних квартирах в Приштині. Якби військові НАТО не робили цього, тих людей просто вигнали б на вулицю, і вони були б абсолютно беззахисними. Отже, ми потрапили в обставини, коли Альянс повинен був дійсно реагувати на кризову ситуацію. І можна сказати, що імпровізувати і навчатися з практичного досвіду у нас виходило навіть краще, ніж теоретично визначати свою майбутню роль. Коли все це сталося у Боснії у 92-му році, ми довго і марно дебатували щодо політики, яка б дозволила нам підтримати місію «Зелених шоломів» ОБСЄ. Водночас ОБСЄ дебатувала, чи проводити власні миротворчі операції, і чи повинен Альянс підтримати їх в питаннях логістики, підготовки тощо. Обговорення закінчувалися нічим, і тут раптово розвалюється Югославія, і ООН звертається до нас з проханням надати допомогу щодо ембарго. Тобто сама криза визначила політику. Один французький дипломат якось нарікав, що він не переконаний, що теоретично це може спрацювати, хоча й знав, що на практиці це працює. Що ж, можливо, те, як діяв Альянс, не зовсім відповідає декартівській логіці, але саме це дозволило організації оновитися. Криза чудово допомагає складати кубик Рубіка із доктрин та теорій. Ми винесли з цього досвіду непрості уроки, і не завжди позитивні. Як я вже сказав, ми навчалися на практиці. А це означає, що інколи, як свого часу, Черчилль сказав про Сполучені Штати, ми робили правильні речі лише після того, як було вичерпано усі альтернативи. Так само і ми, в Альянсі, пройшли через певний процес і теж припускалися помилок. Тож, на яких помилках ми навчалися? По-перше, ми зрозуміли, що необхідно створити ефективну структуру політичного управління. Ті з вас, хто належить до мого покоління і були свідками розпаду Югославії, пам'ятають нелегкі дні, коли ми з ООН мали так звану схему подвійного ключа. Тобто, коли військова операція знаходилась під подвійним керівництвом, ООН мала свій ключ, а Альянс свій, і для того, щоб операція могла просуватися, необхідно було застосовувати обидва. Проблема полягала у тому, що часом одна з цих організацій хотіла рухатися вперед, а інша – ні. І це паралізувало дії і, варто сказати, суттєво підірвало ефективність операції НАТО щодо безпосередньої повітряної підтримки. Ми не отримали політичного ефекту, який сподівалися отримати від застосування військової сили. І сталося це саме тому, що мали таку складну, самопаралізуючи схему керування операцією. Це було першим уроком. Другий урок полягав у тому, що неможливо одночасно виконувати те, що включено до 6-го та 7-го розділу, як це називають експерти.
Пригадаємо відомий вислів британського військового командира Майкла Роуза про перехід так званої лінії Могадішо. Іншими словами, можна або виконувати миротворчу операцію на певній території, де ви зберігаєте свій нейтралітет, або втручатися в ситуацію на боці однієї з конфліктуючих сторін, якщо ви чітко визначили, хто є агресором, а хто жертвою агресії. Але не можна робити те і те одночасно. У 90-х роках у Боснії були випадки, коли ми підтримували сухопутну миротворчу операцію ООН, в якій були задіяні контингенти багатьох країн Альянсу, і в той же час намагалися проводити повітряну кампанію, спрямовану головним чином проти боснійських сербів. Ці два мандати суперечили один одному. І коли серби захоплювали в заручники військових з операції ООН, здійснювати повітряні удари ставало майже неможливо. Ну і, звичайно, Сребрениця, кривава розправа у липні 95-го, коли ця суперечність проявилась у жахливих катастрофічних наслідках. Відтак ми засвоїли, застосування військової сили має базуватися на чіткій політиці щодо цілей, які ви перед собою ставите. Військові самостійно не можуть узгодити внутрішні суперечності політичних стратегій. Наступний висновок, до якого ми прийшли, полягає в тому, що Альянсу не можна розпочинати операцію, якщо вона не базується на спільних трансатлантичних інтересах. Якщо європейці ставлять перед собою одну мету, а союзники з Північної Америки іншу, ми не зможемо досягти успіху. Я пригадую, як у 94-му тодішній держсекретар США Уоррен Крістофер під час візиту до НАТО сказав: «Для нас Боснія є важливою, але НАТО важливіша за Боснію». Він мав на увазі, що коли йдеться про збереження єдності НАТО, Сполучені Штати готові змінити свою політику. Потім це реалізувалося у підтримці ідеї проведення наземної операції, що, власне, і зробило можливим виконання місій впровадження миру IFOR та ESFOR. Отже, для НАТО дуже непросто відправляти війська для виконання тієї чи іншої місії, якщо американці та європейці не мають спільного бачення щодо неї. Ще один урок, який ми засвоїли, полягає в тому, що необхідно мати політичну військову стратегію. Немає сенсу відправляти кудись своїх військових, якщо ви не знаєте, які цілі ставити перед ними, окрім припинення збройного конфлікту. Ми бачили чимало операцій у різних куточках світу. Наприклад, присутність військових на Кіпрі триває з початку 60-х років. Легко відправити кудись війська, а потім, коли конфлікт зникає з програми CNN, просто повірити, що проблема також зникла. Але проблеми просто так не зникають. Мир – це не просто відсутність війни чи збройного конфлікту. Необхідно також займатися політикою. Тому військові дії мають базуватися на певній політичній стратегії з конкретними завданнями та механізмами оцінки ситуації з метою остаточного завершення місії і виходу з неї. Інакше на повсякденному рівні буде неможливо визначити, куди ви рухаєтесь – вперед чи назад, чи досягаєте успіху, чи негативні явища, що відбуваються, переважають над позитивними. Ви просто не зможете відповісти на усі ці питання. Необхідно мати реалістичну стратегію, що чітко показує, що ми можемо досягнути виконанням зобов'язань, які ми готові взяти на себе. До того ж, краще мати таку стратегію до відправки військ, а не винаходити її у ході операції. Наступний урок навчив нас тому, що операції вимагають адекватного рівня сил. На Балканах ми досягли успіху насамперед тому, що мали досить щільну пропорцію військових до місцевого цивільного населення. Початково у Боснії ми мали 60 тисяч. В межах KFOR у Косові 36 тисяч на дуже невеликій території, значно менше, ніж Бельгія. Така пропорція забезпечила очевидність військової присутності і дала впевненість в захищеності безпеки, що й дозволило зайнятися відбудовою. Звичайно, сьогодні забезпечити те ж саме в Афганістані набагато важче. Його площа в 25 разів більша, ніж Боснія, а наших військових там менше, ніж ми мали у Сараєві в 95-му році. Останнє пояснюється слушними політичними причинами, і про це я скажу пізніше, але суть у тому, що кількісні показники мають велике значення. Тому забезпечення потреб щодо розміру контингенту у повному обсязі, а не на 40 чи 60, а на всі 100%, значною мірою визначає успіх операції.
Ми також усвідомили, наскільки важливою є стратегія комунікації. Як показала повітряна кампанія у Косові, не слід думати, що якщо НАТО вважає певні дії виправданими і правильними, то такою ж буде і міжнародна громадська думка. Повітряна кампанія у Косові була яскравим прикладом дій, що сприймалися в Альянсі як правильні, а поза його межами супроводжувалися запеклими суперечками щодо міжнародного права, супутньої шкоди. Це, як пам'ятаєте, термін, що виник у зв'язку з тим конфліктом. Суперечками щодо моральних аспектів втручання, ролі мандату ООН, фактору легітимізації, політики щодо вибору цілей для повітряних ударів. І ми досить швидко збагнули, що жодна військова кампанія не може тривати довго, якщо громадська підтримка зникає, а разом з нею і стратегічна комунікація, спроможність залучити громадськість, донести до неї ідею операції. А на тлі ворожої пропаганди, яку розповсюджують супротивники, це особливо важливо. Це не просто бажана робота, на яку варто звертати увагу, коли ваш піар зазнає краху. Ні, необхідно забезпечити ефективний зв'язок з засобами масової інформації з самого початку операції. Такими були головні уроки, які нам довелося засвоїти. Тож, якою є сьогоднішня роль НАТО як атрибута міжнародної спільноти, який займається стабілізацією ситуацій в країнах, де влада зазнала краху, і взагалі врегулюванням криз у різних регіонах світу? Деякі з питань, які я порушив, є актуальними і в контексті найскладнішої з наших поточних місій в Афганістані. Почнемо з тези про те, що військовий чинник є необхідною, але недостатньою умовою для досягнення успіху. Без військових неможливо досягти успіху, але якщо діяти лише військовими методами, успіху також не буде. Необхідно враховувати усі чинники довгострокової стабілізації. Сюди входять питання економічного розвитку, урядування, боротьби з наркотиками, корупцією тощо. Військові не займаються цими питаннями. Вони можуть лише створити сприятливе середовище безпеки, що дозволить цивільним працювати над відбудовою країни. Необхідно досягти такого рівня безпеки, щоб у цивільних з'явилося бажання і можливість виконувати свої обов'язки. Немає сенсу у стабільності, якщо нічого не відбувається в плані розвитку країни. Оскільки в такому випадку на вас починають дивитися як на окупаційну силу, а це завжди небезпечно. На певному етапі місцеві жителі просто перестають бачити користь від вашої присутності і починають навіть звинувачувати вас, оскільки не отримують того, що сподівалися мати, коли настане мир. Отже, золоте правило, яке ми в НАТО виробили, за яке своєму досвіду, полягає у тому, що підхід має бути комплексним. Ми в НАТО повторюємо це, наче мантру. Нам необхідно працювати з іншими. Коли ми працюємо з іншими, ми досягаємо найкращих результатів. Самотужки ми не можемо досягти успіху. Щоправда, про комплексний підхід легко говорити в теорії, але втілити це на практиці досить важко. Що ж заважає цьому? Перше – це погодження часових меж операції. Спочатку відправляються військові, і їм може знадобитися чимало часу, доки до роботи зможуть підключитися цивільні структури, особливо, якщо від військових очікується забезпечення повної безпеки, чого майже неможливо досягти за короткий термін, особливо в таких місцях, як Афганістан. Військові ризикують, і часом цивільним також доводиться ризикувати у припустимих межах, але доводиться. Друге, військові мають жорсткий графік мобілізації. Їх легко мобілізувати. Значно складніше для урядів країн-учасниць знайти необхідних цивільних фахівців. Як правило, це люди, у яких постійна робота, і їх важче мобілізувати. Наступним фактором є те, що цивільні організації мають свої власні пріоритети. Якщо це не урядова організація, що займається питанням біженців, її фінансування спрямоване на те, щоб повертати біженців до своїх домівок. Тож вони зосереджуються саме на цій ділянці роботи, хоча в деяких ситуаціях повернення біженців може бути менш важливим, ніж, скажімо, організація виборів або виконання певних програм. І дуже важко переконати організацію у необхідності керуватися спільними пріоритетами. Тому часто доводиться залучати, як говорять американці, горилу, тобто потужну впливову політичну фігуру, що час від часу і відбувається у різних регіонах світу. Серджіо В'єра де Мело у Східному Тиморі, лорд Пері Ешдаун в Боснії,
Ібрахім Браміні на початку операції в Афганістані – це люди, які мають відповідний авторитет і уміння переконувати у тому, що необхідно працювати разом, долати бюрократичні перепони і бути вище власних амбіцій. І, звичайно, зараз великі надії покладаються на те, що посол Кай Айде, новий посланик ООН в Афганістані, відіграє саме таку роль. Але проблема є глибшою. Йдеться не лише про недоліки, пов'язані з організацією роботи в режимі ad-hoc. Комплексний підхід передбачає також, що зацікавлені організації НАТО, ЄС, Світовий банк планують заздалегідь, щоб знати, хто із них що збирається робити і на які ресурси можна розраховувати. Якщо ми в НАТО розробляємо військовий план, нам дуже корисно заздалегідь знати, чи буде, скажімо, ЄС займатися підготовкою поліції, чи ми маємо робити це самотужки, чи готовий Світовий банк виділити кошти на відбудову дамби Каджаки, щоб забезпечити електропостачання, якщо ми збираємось проводити там військову операцію, щоб створити безпечне середовище. В Оксфордському коледжі, де я навчався, є гасло «Рішення ad-hoc – недолугий крок». Щоправда, життя часом вимагає приймати рішення в режимі ad-hoc, але це часто забирає занадто багато часу. А потім у 2009-му ми починаємо виправляти ситуацію, робити те, що мали б зробити ще у 2003-му році. Ми змарнували час, а Талібан за цей період зміг перегрупуватися, щоб активніше чинити опір. За цей час місцеві жителі зневірилися і опустили руки. Отже, перефразуючи відомий вислів Черчилля, ми не можемо собі дозволити робити правильні речі тільки після того, як буде вичерпано усі інші альтернативи. Тому ми маємо детально розглянути питання співвідношення між різними міжнародними організаціями. Про це ми будемо говорити на наступних лекціях. Сьогодні я лише зробив вступ до цієї теми. Вочевидь, ми маємо уникати того, що я називаю стратегічною шизофренією, коли вважається, що кожна організація має цілі та пріоритети, що повністю відрізняються від тих, які мають інші організації. Тоді виходить, що є ситуація, коли, скажімо, 21 країна НАТО обговорює Афганістан як пріоритет номер один, а ті ж самі країни у Європейському Союзі чи інші організації не обговорюють Афганістан взагалі. Ми в своїх країнах маємо виробити цілісне бачення того, якими є наші пріоритети, а міжнародні організації повинні слідувати у цьому спільному руслі, а не говорити, якщо ви тут, то нам краще бути деінде. Якщо вам дісталась слава робити це, то нехай нам дістанеться слава робити щось інше, і так далі. Але ж ми не можемо зробити все, і не можемо бути скрізь і одночасно, тому ми повинні виробити спільні пріоритети. А наступне, на що варто звернути увагу, це партнерство. Сьогодні в Афганістані працює 13 країн-партнерів, деякі з них мають там більші контингенти, ніж країни НАТО. Їхній внесок набуває дедалі більшого значення у плані військового потенціалу, політичної легітимності та розподілу тягаря, пов'язаного з виконанням операції. Але чим активніше вони залучаються, і це цілком логічно, оскільки вони беруть на себе ризик, тим більше вони хочуть долучитися до прийняття рішень, до консультацій, до формування політики. НАТО має бути відкритою для цього, щоб вони почували себе не громадянами другого сорту, а рівними партнерами, щоб рівень представництва дійсно відповідав рівню участі в операції. Усе це відкриває цікаві перспективи для еволюції Альянсу, оскільки організація дедалі активніше залучає країни, що не є її членами, навіть до делікатних операцій НАТО, враховуючи те, який внесок готові зробити ці країни у ту чи іншу операцію. Це також означає, що ми не завжди зможемо розраховувати на дію положення, що має умовну назву «срібна куля». У цьому значенні вислів вперше вжив Уеслі Кларк. Зараз, зачекайте, треба написати правильно, особливо, якщо мене знімають.
Не хотілося б осоромитись неправильним написанням. Отже, срібна куля. Так колишній головнокомандувач НАТО в Європі Уеслі Кларк назвав положення, згідно з яким уся сила повноважень в межах певної операції знаходиться в руках НАТО. Так було у Боснії, так до певної міри було у Косові, але в Афганістані вже по-іншому. Керівну роль має сама країна. Відповідальність несе Афганістан. Це означає, що увага Альянсу дедалі більше приділяється не тому, щоб брати на себе відповідальність за ситуацію в Афганістані, а тому, щоб сприяти діям уряду країни, якому і належить провідна роль. Це, в свою чергу, означає, що більше уваги приділяється підготовці афганської армії, політичним питанням, забезпеченням участі афганців в операціях, у тому числі й бойових. Тобто зміцнення безпеки Афганістану – це вже заслуга не лише Альянсу, який в будь-якому випадку не залишиться в країні назавжди, а й національного уряду. Культура Афганістану разюче відрізняється від нашої. І якщо, наприклад, перевірка приватних помешкань виконується самими афганцями, це сприймається місцевим населенням значно краще, ніж коли це роблять військові західних країн, які не спілкуються навіть місцевою мовою. Це дійсно важливий момент. Чутливе ставлення до особливостей іншої культури має неабияке значення. До того ж, ми маємо дедалі більше дбати про те, щоб не виконувати роботу за самих афганців, а забезпечити їхню спроможність самим давати собі раду. Лоренс Аравійський, який чудово знався на подібних питаннях, свого часу говорив, набагато краще, коли вони щось роблять самі, припускаються помилок і вчаться на них, ніж коли ми робимо це бездоганно, але за них. І він мав рацію. Тож нам потрібно шукати золоту середину між тим, що ми робимо самі, та зусиллями афганців. І останнє – це питання розподілу тягаря, пов'язаного з виконаннями операцій. Зараз, коли Альянс проводить дедалі більше складних і небезпечних операцій на віддалених теренах, трапляються випадки, яких не було, скажімо, на Балканах. Це, зокрема, стосується численних жертв. Ми втратили значну частину особового складу. Канада, наприклад, вперше після Другої світової війни втратила своїх військових. Прикметно, що на відміну від численних прогнозів, громадська думка витримувала випробування жертвами. Не було масових демонстрацій під гаслом «Поверніть хлопців додому». Існує розуміння того, що ця місія є необхідною, а не просто бажаною, що вона пов'язана з нашою власною безпекою. Водночас вона вимагає спільних зусиль країн Альянсу і справедливого розподілу тягаря, що пов'язаний з нею. Це стосується і людських жертв. Неможливо знайти наукове визначення справедливого розподілу тягаря. Різні країни мають різні збройні сили, різні розміри, різні можливості. Не можна сказати, що німецький контингент у складі 3,5 тисяч військових, що діють на півночі, робить менше, ніж менше за розміром підрозділ іншої країни на півдні Афганістану. Усі вони роблять потрібну справу, і тут не можна нікого огульно звинувачувати, мовляв, ти не тягнеш плуга. Водночас, як ви знаєте, міністр оборони США Роберт Гейтс говорить про існування двох рівнів Альянсу. Один – це країни, що мають бажання і спроможність брати участь в операціях, а інші – ні. І ми повинні зробити все можливе, щоб з часом заохотити останніх бути готовими до дій. Бодай не відразу, бодай поступово, але вони мають брати на себе і складні завдання. Певній країні X, члену Альянсу, було б легше відправляти своїх військових для виконання небезпечної місії, знаючи, що за півроку на зміну їм прийде контингент країни Y, що існує певна ротація. Найгірша ситуація виникає тоді, коли країни, що виконують операції, відчувають, що вони застрягли всерйозі надовго. Майже ad infinitum. І на їхньому обрії не видно, щоб кавалерія поспішала на допомогу. Їм здається, що зміни не буде ніколи. Отже, нам необхідно дискутувати питання щодо розподілу тягаря і робити все можливе для заохочення країн брати на себе складні завдання. Дивлячись у більш віддалене майбутнє, у чому, на мою думку, полягатимуть основні випробування, пов'язані з роллю, яку ми взяли на себе? Що стосується політичних питань, то оскільки ми дедалі більше часу витрачаємо на складні операції, на кшталт афганської, нам необхідно також знайти час на обговорення інших питань Альянсу.
Звичайно, Афганістан – це наша найскладніша операція. Від її успіху залежить довіра до нашої організації, але це не єдине важливе питання майбутньої міжнародної безпеки. Існує чимало інших проблем. Зміна клімату, енергетична безпека, кібертероризм, розповсюдження зброї масового знищення. Дуже важливо знайти час для того, щоб забезпечити у Брюсселі належний політичний контроль над операцією і водночас не застрягти в ній так, що не залишиться часу на інші питання. Ми не можемо перетворитися на альянс однієї операції. Життя складне, і нам необхідно тримати в полі зору усі актуальні проблеми. Тому у політичній сфері організація робочого часу набуває особливого значення. Я не хочу сказати, що ми можемо не пильнувати за тим, що відбувається в Афганістані. Ні, питання в тому, які керівні функції мають здійснюватись з Брюсселя, які можна делегувати політичним радникам, представникам та військовим командирам у зоні операції. Ми не можемо дозволити собі витрачати час на те, щоб управління афганською операцією на мікрорівні здійснювалося з Брюсселя. Це дійсно важливо, оскільки існує чимало питань, якими має опікуватись така організація безпеки, як НАТО. Друге, що стосується політичного боку справи, не повинно бути так, що НАТО тримає велику кількість своїх військових у таких місцях, як Афганістан чи Косово, відіграє ключову роль у визначенні майбутнього цих країн і водночас не бере участі у політичних процесах, пов'язаних з ними. Ми не можемо бути лише постачальниками військової сили і не мати голосу на переговорах щодо майбутнього цих країн. Ми також є зацікавленою стороною, політичним суб'єктом. Ми також повинні брати участь у консультаціях, які врешті-решт визначатимуть майбутнє цих країн. Як на мене, ми вже зробили певний поступ у цьому напрямку. Що стосується Косова, то ми є членом контактної групи «Квінта», що розглядає питання стосовно майбутнього Косова. Щодо Афганістану нас запрошують на конференції на кшталт тієї, що відбудеться в Парижі, де розглядатиметься план довгострокового розвитку країни. Так само, як ми запрошуємо ООН та ЄС брати участь у наших конференціях з питань безпеки, так і Альянс має бути присутнім на їхніх конференціях, де розглядаються інші актуальні питання. Все це є частиною комплексного підходу. Отже, це ті два аспекти, що стосуються політичного виміру. Щодо військового боку справи, то досвід операції доводить, що для досягнення успіху необхідно мати потужний потенціал сил та засобів. І тут ми маємо дійсно тривожну статистику. Якщо взяти Європу та США, ми маємо понад 2 мільйони військових. Але Альянсу важко знайти для операції в Афганістані більше 50 тисяч. Європейському Союзу важко знайти більше 5 тисяч, щоб відправити в Чад чи Центральноафриканську Республіку. Ми знаходимося на межі. Чому це так, якщо у нас понад 2 мільйони військових? Це можна пояснити тим, що приблизно лише 300 тисяч із них, після лекції ви зможете вирахувати, який це відсоток, є оперативно спроможними, тобто мають необхідний для участі в операціях вишкіл і оснащення. Адже вони потрібні нам не для канцелярської роботи, тому ми повинні підвищити ефективність підготовки військ, щоб вони дійсно були оперативно спроможними. Ви ж не купите собі автомобіль, у якому крутяться лише два колеса. Так само і в Альянсі. Показово, що країни НАТО орієнтуються на показник 40%. На сьогодні це плановий рівень в Альянсі. Принаймні 40% збройних сил країни мають бути оперативно спроможними. Але вас навряд чи задовольнив би, скажімо, викладач, підготовлений лише на 40%. Тож ми повинні бути більш вимогливими і проаналізувати, чому результативність оборонних видатків у цьому плані є такою низькою. Наступним чинником є національні застереження щодо оперативного застосування сил. Чим менше оперативно спроможних сил має країна, тим важливіше мати можливість застосовувати їх гнучко. Якщо їх лише 40 тисяч, треба забезпечити можливість використовувати їх в Афганістані у будь-який необхідний спосіб. А коли багато країн обмежує таку можливість спеціальними застереженнями, то командувач від НАТО потрапляє в складну ситуацію. Як сказав одного разу міністр закордонних справ Польщі Радик Сікорський, той, хто дає без застережень, дає двічі. Отже, для нас дуже важливо робити усе можливе, щоб усувати застереження, які обмежують застосування сил. І, зрештою, варто розглянути, як забезпечити, щоб Альянс мав у своєму розпорядженні потужності, яких жодна країна НАТО, окрім, можливо, Сполучених Штатів, не може придбати самотужки. Наприклад, транспортну авіацію, сучасні вертольоти, засоби зв'язку, які потрібні усім.
Все це неминуче вимагає більше спільного фінансування. Країні набагато легше відправляти своїх військових до Афганістану, знаючи, що певні витрати покриватимуться спільно. Особливо, якщо йдеться про те, чим користуються усі. Наприклад, якщо країна бере участь в операції в Афганістані і будує там штабне приміщення, що використовується 10 років, а сама використовує його лише 6 місяців, чи справедливо, що вона витратила свої кошти, а будівлі використовуються як об'єкт альянсу? Ні. Тож, треба відходити від старого принципу, згідно з яким кожна країна сама покриває витрати щодо своєї участі в операції. Це означає, що країни, що беруть участь в операціях, не лише надають свої контингенти, але й повністю фінансують свою участь в цих операціях. Такий підхід не є перспективним. На закінчення хотілося б висловити ще одну думку. Альянс довів свою здатність виконувати складні операції. Але наші можливості не безмежні. Як я вже сказав, практично усі наші оперативно спроможні сили вже задіяні, чи то в операціях ЄС, ООН чи НАТО, тому ми прагнемо сприяти підвищенню ефективності роботи тих, хто хотів би брати на себе більше ініціативи. Наразі у нас розвиваються цікаві відносини з Африканським Союзом, якому ми надаємо допомогу у створенні його резервних сил. Допомагаємо з підготовкою, логістикою, оснащенням, зі створенням командних структур. Ми можемо використовувати чимало наших об'єктів та засобів не лише для підготовки цивільних організацій з миротворчої діяльності, але й з організаціями безпеки, що розвиваються у різних регіонах світу, для того, аби сприяти підвищенню їхньої ефективності. Чим більше ми зможемо допомогти тим, хто готовий брати на себе ініціативу, тим вірогідніше, що нам не доведеться робити роботу за інших. На мою думку, майбутня роль НАТО як інструктора є не менш важливою, ніж роль виконавця. Джордж Бернард Шоу, щоправда, проїхався по моїй улюбленій професії, професії вчителя, своєю нищівною фразою «Хто вміє – робить, а хто не вміє – навчає». Але це несправедливо. Я вважаю, що для тих, хто вміє навчати і робити у майбутньому, буде значно легше. Дякую за увагу, а зараз я готовий тримати удари долі і лягти під стріли ваших безжалісних питань. Однією з речей, що вразили мене, коли я займався Югославією в 91-92 роках, було те, що я називаю інституційним безладом. Дипломати постійно моталися між Європейським Союзом та Західноєвропейським Союзом, з яким на той час необхідно було рахуватися, НАТО, ООН. І ніколи не можна було сказати, що ж саме відбувається, оскільки вони постійно бігали від однієї організації до іншої. Чи покращилась ситуація з того часу? Чи ця метушня все ще продовжується? Це моє перше питання. Друге стосується операції в Афганістані та роботи груп відбудови провінцій. Їх часто критикують за невизначеність військових та цивільних функцій. Наскільки ефективною є їхня робота? Чи правильна та формула, за якою вони діють? І якщо ні, то як можна покращити їхню роботу? Дякую за питання. Я погоджуюсь. Інституційний безлад дійсно мав місце. Думаю, що, бодай частково, він був створений навмисним. Так буває, коли та чи інша країна не хоче брати на себе провідну роль у розв'язанні якоїсь проблеми і лише робить гучні заяви щодо рішучих намірів. Коли бракує справжньої політичної волі, щоб, як кажуть, взяти бика за роги. Найлегше, як можна відкараскатись від роботи в такій ситуації, сказати, цим питанням займається організація X, і ми не можемо діяти, поки в межах цієї організації не сформується консенсус даного питання. Це дає можливість отримати, так би мовити, стратегічне алібі. З іншого боку, коли певна країна чи група країн мають політичну волю зробити щось. Надання належної ролі кожній з цих організацій і забезпечення в такий спосіб розподілу праці між ними значно полегшується. І я, як представник своєї організації, ви у своїй колишній якості, ми всі прив'язані до своїх інституцій, маємо розуміти, що консенсус в межах цих організацій чи відсутність політичної волі – це відзеркалення індивідуальних позицій країн-членів. Міжнародні організації не живуть власним життям. Вони, по суті, є інструментом оформлення цивільно-військових угод, які дозволяють робити реальні речі. Але все це керується політичною волею. Але врешті-решт така воля з'явилася. На той час
як постало питання щодо повітряної кампанії в Косові, ми вже зробили чимало висновків з боснійського досвіду. Не те, щоб усе стало досконалим, так не буває ніколи, але принаймні з'явилося розуміння того, що не можна зволікати і обмежуватися порожніми погрозами, як це було раніше, не чекати, що станеться диво, і діяти за принципом єдиного командування, а не подвійного ключа. Вести переговори, але не безкінечно, а для того, щоб встановити чіткі часові межі виконання вимог. Забезпечити трансатлантичну єдність. Американці готові брати участь у повітряній операції, європейці мають бути готовими спільно з американцями виконувати наземну частину операції. Чимало подібних уроків було засвоєно, і я вважаю, що саме тому наші дії у Косові були ефективнішими, ніж у Боснії. Хоча, як я вже говорив, не все йшло чітко за планом. Тепер щодо вашого другого питання. Групи відбудови провінції. Вони створювалися не як постійний замінник цивільних структур, що займаються питаннями розвитку країни. ГВП – це тимчасові формування цільового призначення. У своїй стратегії щодо Афганістану, ухваленій на саміті НАТО в Бухаресті, ми наголосили, що будемо поступово передавати під егіду афганців ті ГВП, що діють у відносно спокійних регіонах, де постійна військова присутність не є обов'язковою. Я думаю, що це перспективний шлях. Хоча водночас нам, можливо, доведеться створювати нові ГВП, наприклад, на півдні або на сході країни, де зараз немає цивільних структур. Але враховуючи, що альянс складається з 26 країн, і вони добровільно беруть на себе цю роль, вони неминуче привносять цю роботу елементи своєї культури, власні засоби та інструменти. У деяких країн більш виражним є військовий вимір, у інших – цивільний, хтось у своєму розпорядженні має більше засобів, хтось менше. Відтак, шаблонний підхід є неможливим. Якщо ми будемо нав'язувати його, це лише відіб'є бажання деяких союзників пропонувати свою участь в роботі ГВП. Але ключовим є те, що необхідно забезпечити ефективнішу військово-цивільну взаємодію у себе вдома. Наприклад, кілька років тому, коли ми вперше відправили своїх військових до Афганістану, генеральним секретарем НАТО був лорд Робертсон. І він, як колишній міністр оборони Великобританії, звернувся до нашого агентства міжнародного розвитку, мовляв, наші військові в Афганістані, підключайтеся. Але там сказали, ні, ми не працюємо з військовими. Ми незалежна урядова структура. Афганістан – це наш пріоритет. Ми займаємось іншими речами і в інших місцях. Тож, навіть у межах однієї країни, одній структурі було дуже важко переконати іншу у тому, що вони мають діяти як партнери. Отже, якщо ми хочемо, щоб міжнародна організація діяла правильно, необхідно насамперед, щоб правильно діяли уряди країн-членів. Нещодавно в Сполучених Штатах був цікавий випадок. Пентагон сказав, мовляв, у нас з'явилися зайві гроші, а це не так часто можна чути від Пентагона, і ми хотіли б частину цих грошей віддати Держдепартаменту на потреби відбудови, оскільки Пентагон не може цим займатися. На що Конгрес відповів, вибачте, але згідно з процедурою цього робити не можна. Гроші, виділені на військові потреби, можуть бути використані тільки на військові потреби. У вас є бюджет понад півтрильйона доларів на рік, у той час як Держдепартамент, який несе відповідальність за все, має 8 мільярдів на рік. Як працівник НАТО, я маю обережно говорити такі речі, але я вважаю, що ми також повинні знайти внутрішній баланс інвестицій, оскільки військові видатки є значними, а щоб знайти добровольців на виконання цивільних робіт, національні уряди збирають по крупицях. Мені було б цікаво почути, якою ви бачите майбутню роль та подальшу еволюцію НАТО. Ви сказали, що не хочете, аби альянс став організацією однієї операції. Ви також згадали про такі проблеми, як зміна клімату та енергетична безпека. Чи не могли б ви детальніше зупинитися на тому, яку роль може відіграти НАТО, наприклад, в питаннях енергетичної безпеки? Енергетична безпека давно знаходиться в колі нашої уваги. Безумовно, усі ці нові виклики є дуже складними, оскільки вони мають різні кути впливу. Тому така організація, як НАТО, не може запропонувати універсального рішення. Наприклад, енергетична безпека пов'язана з такими проектами, як будівництво трубопроводу ЄС «Набуко», що має забезпечити диверсифікацію джерел енергопостачання. Вона пов'язана з питаннями енергозбереження, скорочення споживання для полегшення транспортування енергоносіїв у вузьких місцях,
Тут також треба говорити про солідарність в умовах кризи. Необхідно, щоб країна, яка раптово опинилась в умовах енергетичного дефіциту, могла терміново отримати енергоресурси від інших постачальників. Важливо також запобігти утворенню монополії на ринку. Це цілий комплекс питань. Вони пов'язані з різноманітними аспектами торгівельно-економічної політики цієї галузі, а це не має жодного відношення до НАТО. Але проблема має також і інший вимір, і тут військові і такі організації, як НАТО, можуть стати в пригоді. Наприклад, під час міжнародної кризи велика кількість світових поставок нафти проходить через одну чи дві вузькі протоки. Ормузька протока, 40% світової нафти, чи Баб-ель-Мандеб, наприклад. І, звичайно, якщо за кризовою ситуацією ці вузькі місця будуть закриті, це неминуче відіб'ється на ціні на нафту, яка уже сягнула 120 доларів за барель. Тож, необхідно займатися плануванням на випадок кризових ситуацій, а також забезпечувати захист критичних елементів інфраструктури. Дедалі більше нафти природного газу видобувається на морі, а не на суходолі. Для будь-якої країни дуже важко самотужки забезпечити захист акваторії від природних лих, терористичних нападів тощо. Тож, енергоресурси транспортуються на великій відстані. Ще 2 роки тому Сполучені Штати отримували практично всю свою нафту з Аляски і Техасу. Імпортувалося дуже мало. Зараз Америка отримує велику частку своєї нафти з Нігерії, наприклад, Китай – з Судану. Одним словом, ми отримуємо дедалі більше енергоресурсів з віддалених джерел. А це означає, що транспортування стає дедалі важливішим чинником. З усіма супутніми ризиками – природні катастрофи, аварії, терористичні напади тощо. Отже, Альянс може чітко визначити ті функції, у виконанні яких він має порівняльні переваги – забезпечення захисту, обмін передовим досвідом тощо. Ще одним цікавим фактором є те, що чимало країн, які не обов'язково мають статус партнерів НАТО, наприклад, країни Перської затоки, країни Магрибу, Росія, звичайно, та країни Центральної Азії, є крупними виробниками. І діалог з ними щодо майбутніх тенденцій, постачання, їхнього бачення потенційних ризиків також міг би бути дуже корисним. Але ми не повинні кидатися на амбразуру і претендувати, що Альянс – це панацея. Мовляв, зараз прийде Альянс і усе повирішує. Ні. Але з іншого боку, те, що ми не можемо взяти на себе вирішення усіх проблем, не означає, що нам взагалі немає чого запропонувати. Хочу запитати про Африканський Союз в контексті політики регіональної безпеки, про що ви говорили раніше. Наскільки життєздатною, на вашу думку, є ця політика, враховуючи політичну ситуацію в Африці? І наскільки сумісною вона є з європейською політичною ситуацією? Я думаю, дуже важливо, що зараз існує велике бажання людей спілкуватися, долаючи старі ідеологічні бар'єри. І це певною мірою стосується також НАТО та Європейського Союзу. Організації, що роками діяли у різних сферах і ніколи не контактували між собою, дедалі більше усвідомлюють свою взаємозалежність та відношення до тих самих операцій. Ми все частіше зустрічаємось при виконанні операцій і навчаємось прагматично взаємодіяти. Мене дійсно вражає, що Африканський Союз, організація, яка, напевно, ще кілька років тому розглядала НАТО через призму стереотипів холодної війни, зараз звертається до нас і говорить: «Так, ви – західні країни, але ми можемо мати діалог. Нам потрібна ваша допомога». 3 роки тому Африканський Союз звернувся до нас з проханням надати допомогу з розгортанням його сил для проведення миротворчих операцій АМІС-1 та АМІС-2 у Дарфурі. До того ж, Африканський Союз чітко заявив, що не хоче, аби сили НАТО брали участь в самій операції. Ніяких західних військ у зоні операції, вирішення африканських проблем виключно силами самих африканців. Але для них було дуже бажано, щоб ми, за умови, що на політичному рівні наша роль не буде дуже помітною, допомогли їм з транспортуванням
транспортуванням та логістикою. Отже, ми в ШЕЙПі, штабі ВГК НАТО в Європі, який знаходиться в Монці, створили спеціальне командування з питань авіаперевезень і впродовж останніх 3 років, доки місія не перейшла під егіду ООН, забезпечували транспортування цілих військових частин з різних африканських країн до Судану. Пізніше Африканський Союз звернувся до нас з проханням надати йому допомогу в таких питаннях, як підготовка військових, організація навчання з читання карт, створення оперативного штабу тощо. В даний час ми працюємо над створенням африканських резервних сил, миротворчого формування постійної готовності. Ми використовуємо свій досвід формування та підготовки багатонаціональних сил. Я вважаю, що у цьому плані НАТО має добрі перспективи. Ми не можемо нічого нав'язувати Африканському Союзу і повинні чутливо ставитися до питань, які для нього є делікатними. Африканський Союз має достатньо прагматичний підхід. ООН всіляко заохочує нас до спілкування з Африканським Союзом і водночас забезпечує йому певне прикриття у спілкуванні з нами. Зокрема, тому що колишній генсек ООН Кофі Анан, також африканець, активно підтримував цю ідею. Як я вже сказав, ООН також зацікавлена в тому, щоб Африканський Союз діяв якомога ефективніше. Ми також запропонували свої послуги в транспортуванні їхніх військових до Сомалі, але поки що вони не скористалися цією пропозицією. Що стосується вашого питання про європейців, ви маєте рацію. Європейський Союз також діє у цих галузях, і ми зацікавлені у тому, щоб не було дублювання зусиль та марнотратства ресурсів. Ми маємо пильнувати, щоб НАТО та ЄС не перетворювалися на конкурентів, щоб не повторювали один одного, а мали ефективний розподіл праці. Я мала на увазі те, що за певний час європейці створили взаємовідносини, що базуються на солідарності та єдності дій. Що ж до Африканського Союзу, то в ньому ситуація з лідерами країн-членів є дуже нестабільною. Чи зможуть вони досягти певного рівня солідарності та єдності дій? НАТО потребує чимало часу, щоб розпочати свою місію. І зараз, як на мене, питання полягає у тому, чи зможуть африканські лідери забезпечити єдність всередині своєї організації, Африканського Союзу. Я вважаю, що ми повинні допомогти їм досягти успіху. Ви знаєте, є такий вислів: ніщо так не сприяє успіху, як сам успіх. Ми зацікавлені у їхньому успіху, тому що Африканський Союз у майбутньому – це організація з врегулювання кризових ситуацій. І йому охочіше надаватимуть допомогу у питаннях розвитку, і довір до нього буде більшою, якщо Африканський Союз доведе свою здатність самостійно розв'язувати проблеми. Якщо хочете, ми просто не можемо дозволити, щоб Африканський Союз не був успішним. Особливо, що стосується його першої місії Дарфуру. Зараз вони вже передали її під гіду ООН, оскільки операція потребує значно більших сил та засобів, ніж ті, які Африканський Союз може забезпечити самотужки. Звичайно, ми не можемо просто замінити їх, сказати: «Посуньтесь, ми впораємося краще». Оскільки в політичному плані це було б неприпустимо і означало б, що ми даємо неправильний сигнал. Але водночас ми повинні бути абсолютно відвертими з ними і допомагати їм виявляти власні помилки. Проблема полягає у тому, та, власне, це не лише їхня, а й загальна проблема, що у них є солдати, але немає необхідних систем комунікації, немає вертольотів, немає достатньої мобільності. І якщо в такому місці, як Дарфур, розгорнути африканський контингент у складі 6 тисяч військових, контингент, що, по суті, є статичним і не може маневрувати належним чином, йому буде дуже важко запобігти проявам насилля. Тому ми також зацікавлені у тому, щоб надавати їм необхідне обладнання, вертольоти, засоби розвідки, все те, що може допомогти їм успішно виконувати завдання. Я вважаю, що майбутнє світу певною мірою залежить від кількості організацій регіональної безпеки, спроможних діяти спільно з Організацією Об'єднаних Націй, але також брати на себе безпосередню відповідальність у регіонах, де вони виконують операції. На цьому дозвольте мені ще раз подякувати вам. На дворі ще сонячно. Я повернуся за кілька тижнів, щоб виступити з 3-ю лекцією, і сподіваюся зустрітися з вами знову. На все добре.